Хозяйка Валерія Стефанівна. А подожди, оцей от приближать, віддаляється, це зверху ця штучка, да? Так совать її, да? Щоб можна... Олександр, 45 років, отримав травму у липні минулого року. So we've been talking about the examination of spinal cord injury and functional outcomes. Ми говорили про обстеження хворого зі спінальною травмою і які функціональні покращення можна досягнути при різних рівнях травми. So I've been showing you on the lectures about what I expect. Я вам показував на лекції, що можна очікувати. But I thought I'd show, now we'll have this nice young gentleman show us an actual patient and actual exam. А зараз на прикладі пацієнта, який згодився бути тут для обстеження, я вам покажу, як обстежувати хворого. You've done the introduction, right? Yep. So this is how I would assess a patient. I'm going to look at motor levels, and I want to show you the motor levels that he has today. Я вам продемонструю, як я обстежую такого пацієнта. Спочатку я вам покажу рівень моторної травми. So he's able to breathe on his own. Він може дихати самостійно. So we know that C4 is working. Ми знаємо, що на рівні С4 працює. Okay, so the next muscle we're going to look at is C5. Наступний рівень ми будемо обстежувати С5. So he's got a contraction or limitation in motion. Він має обмежений рух в суглобі ліктьовому. So I'm going to have him bend show me how strong he is. Я попрошу його зігнути лікоть, показати, яка в нього сила у біцепсі. And I can't break that muscle. Я не можу йому протидіяти, він має сильний м'яз, сильний біцепс. So I would grade that a 5. Я дам тому м'язові силу 5. He has normal strength. Нормальна сила м'язу. Okay. So since I'm already over here, I'll do this side as well. Оскільки я обстежую зараз його ліву сторону, я обстежу інші м'язи так само зараз. So I'm going to look for wrist extension, Я подивлюся, яка функція в нього розгинання кисті, which we call C6. що регулюється на рівні С6. And he can... Прошу розігнути кисть, як можете. Stop. Okay, come, stop. Oh. Stop. I want Do you to show. nothing, do nothing. Okay, so this is his position. То є його позиція, нейтральне положення. Now, Зараз розігніть кисть. so we're getting nice wrist extension. Він має добру функцію розгинання кисті. Опустіть. So we're getting wrist extension, and we can see on here. We'll have him hold it up now. Тримайте кисть в розігнутому положенні. As hard as you can. Keep. Як найсильніше ви можете, тримайте. And I can bring it down. Я можу опустити кисть, його кисть. Come as hard as you can. Тримайте як найсильніше ви можете. So he Але gets. доктор може його силу, він сильніший, ніж пацієнт. He can get a full range of motion. Він має повний розмах руху у кисті. Or good enough anyway. So he gets. So that's a 3, right? Якщо повний розмах, то є 3. And he gives me resistance. І він може протидіяти. But he can't hold it. He can't stop me. Але він не може зупинити протидію. Now we need to know. If you want to just real quickly show me your wrist. So bend your wrist up. And that's normal. Доктор не може пересилити мене, але може пересилити пацієнта. But on him, bend it up. It's not normal. Тому це ненормально. Сила м'язів послаблена. So we're going to grade this what number? То яку рівень сили ми дамо тому м'язу? So this is a 4. 4. Okay? So the next muscle we're going to look at is triceps. Наступний м'яз, який ми будемо обстежувати, є трицепс. So I'm going to ask him, can he do this motion? Я попрошу пацієнта, чи він може розігнути лікоть.
So he can bend his wrist this way, he can bend his elbow this way, Ми знаємо, що він може зігнути лікоть, притягнути руку до себе, but he can straighten it out by rebound. але він не може активно розігнути ліктя. But if I put it up here, he can't. So he only has elbow flexion. And as I palpate back here, Тому ми знаємо, ми бачимо, що він має тільки функцію згинання ліктя. Як ми пальпуємо ззаду його плеча, плечової кістки, I don't feel any motor function at all. я не відчуваю якийсь рух м'язу, коли він пробує розігнути лікоть. So I would grade the triceps as 0. Тому я дам трицепсові силу 0. And I look at finger flexors, Тоді я обстежую згиначі пальців. and he has a tenodesis. Remember the tenodesis we talked І about? він має тенодезис. Тенодезис. Bend your wrist up. See the hand curls? Тобто пальці згинаються, коли розгинається кисть. Okay, bend it up again. So when I come over here, and then try to, see, he doesn't have any function. Він не може зігнути пальців, коли в нього не розгинається кисть. Тільки в такому положенні він може згинати пальці. Так він не може зігнути пальці. And I can already predict that he's unlikely to have function below that. If he doesn't have function at C7 and C8, I don't expect there to be function at T1. І тому я можу передбачити, якщо немає функції на рівні C8, C7 і C8, то я можу передбачити, що немає функції і T1 на рівні T1 грудного відділу. And can you spread your fingers apart? І він не може пальці розвести. So he can't do that. And then I've already asked him about his legs, and I don't want to spend a lot of time on it, but he can't. Я вже запитався, я не хочу багато часу відводити обстеженню ніг, тому що я знаю, що нема рук у ногах. Can you move your legs at all? So he's no motor function down here, Нема neither leg. моторної функції в ногах. And do you feel when I touch you down here? Він не відчуває, немає чутливості в ногах. And you obviously to do complete testing, you need to do rectal sensation, but I'm not going to do that here. Для того, щоб зробити повне обстеження, треба оприділити чутливість навколо анусу, але я не буду того робити. But no feeling here at all. So I've checked all the way down to S2. Я перевірю чутливість на всіх рівнях до S2 рівня. And you can even just ask, you feel sensation when they clean you, when they touch you, when they change the catheter. У хворого можна запитатися, чи ви маєте чутливість, коли вам міняють катетер, або коли вас витирають після Це ви пацієнт? And so he has a complete injury, and we've got the muscle testing here. So now we got to go to the other side. Значить, ми обстежили одну сторону. And again, he's breathing, so I'm going to, it would be difficult to breathe if you only have one diaphragm, so he's going to have C4. Ми знаємо, що ми бачимо, що він дихає, і звичайно тяжко дихати, коли діафрагма працює тільки на одній стороні. Так що ми знаємо, що діафрагма працює з обох сторін. So he's got an elbow contracture, so that's all the farther it goes out. So I'm going to ask him to bring it up. Він має контрактуру у лікті, але ми просимо пацієнта зігнути лікоть. І пробуємо протистояти контрактурі. So he's strong. Він дуже сильний, я не можу його перебити силою м'язів. So I'm going to grade that as a 5. Я дам йому рівень сили 5. Okay. Now, What do you want him to do? so I just want to relax. So there's his range. Розслабте руку. Okay, I'll bring it up, Кисть до гори, прошу. and that's, he can get it all the way up. Він може повністю For his в range of повному motion. об'ємі підняти, розігнути кисть. He can't go any farther than that. So that's full range of motion. Повний об'єм рухів у кисті. But you don't think that's full range of motion? No. That's all the farther I can move it.
not То залежить від людини, я також більше не хочу. He doesn't have full range of dog motion, doesn't Но have. если мы сравниваем правую и левую, то нет, то правая нет, не будет. but he can move his hand through his range of motion, through his available range of motion. He doesn't stop because of weakness. Він не зупиняє, тому що він має слабість у розгиначах кисті. Він Що? може розігнути кисть в його об'ємі рухів кисті. So you're right. Нема слабкості. You're right. He doesn't have full range of motion. Ви маєте рацію, він не має повністю повного об'єму рухів. So, but in his available range of Воно motion, працює. Бо в тому об'ємі рухів, який він має, he's able to move it through what he can do. Through. він може порухати кисть в своєму об'ємі. The muscle doesn't stop him from moving. М'яз не зупиняє йому рух кисті. The joint contracture stops him from moving. Контрактура в суглобі не дає рухатися далі. But you're correct. Але в нього трошки зменшений об'єм So, рухів. don't move. Не рухайтеся. So that's all the farther he can move due to contracture. То найдальше, як він може розігнути кисть в результаті контрактури. Okay, so he's got a contracture there. But when I asked him to lift up, Підніміть, прошу, кисть. I can't go any farther. So he's got full range for his available range. Так що він має повну силу в межах свого об'єму рухів. Okay. Just like his biceps, he doesn't have full range of motion of his biceps. Так само, як у біцепсі, він не має повного об'єму рухів у лікті. This is full range of motion. He has from here to here. But his muscle doesn't stop him from here to here. Але його м'яз не зупиняється, Joint тому що в does. межах його об'єму рухів у лікті його байсепс працює в повному об'ємі. It's the contraction. So he's able to lift all the way up. Він може For his підняти rate. кисть повністю. Hold it up, hard. Тримайте, прошу. І доктор пробує тестувати силу So, м'яза. hold it real hard. Сильно, як найсильніше можете, тримайте. Він може його перебити одним пальцем. Значить, розмісті є слабкі. So this side is weaker than that side. Так що права сторона є слабша, ніж ліва. Bend this one up. І тяжко Have to було. work harder. Набагато тяжче. Набагато більше сили треба було прикласти, щоб перебити. З правої сторони менше сили треба прикласти. So both will, and the general scale will be graded out as probably a 4. На загальній шкалі я би дав силу м'язів 4. We can debate, when therapists would do it, they would call it a 3+. Фізичні терапевти можуть то назвати 3+. Yeah. But it has at least a 3+. And for the broad Asia scale, we'll use a 4. Для шкали обстеження спинальних хворих ми вживаємо 4. And then we'll look at his triceps. Глянемо, обстежимо його трицепс. Але продовжуйте. And that's all from the biceps. There's no І ми there's, бачимо, що сила, нема сили And if в I- триголовому м'язі. and one way to check that is have him try to do it this way. It's just, all he can do is this way. У різному положенні ми можемо пробувати, ми бачимо, що руху немає. And then he, У руці немає руху. Сили теж нема. Пальці розвести Вообще нет. не може. okay. So we have a C5 C5 is 5. А він говорить, C4 or C6 is at least a 3, and I'll grade it as a 4. Тому ми маємо на С5 сила м'язів 5, And на C6 4, C6 4. на рівні С4 сила м'язів 4 приблизно. We can debate if you want to call it a 3 or a 4. Можна дискутувати між 3 і 4 сила м'язів на С6. And this is everything else is 0. Все решта 0. zero. So we have a motor level of C6. Тоді ми робимо підсумок, що у нього моторний рівень пошкодження є С6. Все нету, Виталий. And so we can predict from, То перший, first abnormal, this is the level of injury. Yes. motor level C6.
Це 6. Перший, який є пошкоджений. And it's complete. І, то є повна травма, тому що немає ніякої функції нижче моторної від того рівня. Now, when I would do the whole testing, I didn't talk about it a lot, but we can also check sensory levels. Я не говорив про ціле обстеження, але ми можемо також обстежити сенсорний рівень травми, і вони можуть бути різні від моторного. And we can do several testing. We can do cold and hot and pinprick and light touch. Ми можемо обстежувати різний тип чутливості, доторкання, потім гострої чутливості, до гострого чутливості, до температури, підвищеної на гаряче, на холодне. But for this test, I'll just do light touch. Але зараз я зроблю тільки Легкий дотик. легкий дотик, дякую. So this is normal. That'll go down to C3, normal. Лице нормальне, С3, С3 нормальне, And this is C4. С4. And we would expect that because his diaphragm works. І ми то очікуємо, ми сподіваємося, що той рівень буде нормальний, тому що діафрагма працює. Now C5 works, but not, pretty good. So we'll ask, C5. Це 5, обстежуємо. So little less. So Менше чутливості But it на fits. С5. we might see a little function at C. He's got some C6. So when I check C6, Коли я дивлюся, перевіряю С6 на пальці, is it normal? чи нормальна чутливість. Гіперчутливість, ненормальна чутливість. Hypersensitivity. Normal. So it's not normal. So it's not normal, but we also know that because the muscle's not normal. Ми знаємо, тому що м'язи на тому рівні також не працюють, а воно все зв'язано. So that all fits together. Воно все підходить під нашу гіпотезу. And C7. Пальці не розгинаються. Це 7, це 8. Так само на правій стороні подивимося. So we'll do the same На thing. лівій стороні подивимося. C3, Шия нормальна. Нормал. C4, Це 4, нормальний. Це 5. Понижена лайтер. Нормально чи змінена чутливість? Hypersensitivity, but he feels it. but it's lower. It's Lower. it's not normal. Not normal. And then Ну так. Як пальці? Нема чути. No. nothing down here. So it all fits together. He's got normal C4, Так що воно все сходиться у висновок, що є нормальний С4. he's got C5 motor function, С5 він має моторну функцію. a little bit decrease on this side, C5 sensory, С5 сенсорна функція знижена. and decrease but sensation present in C6 on both sides. Зменшена, але присутня чутливість всі. C6. С6. And C7 and below is gone. І С7 і нижче немає чутливості. So his motor level C6, Тому моторний рівень враження буде С6, but his last normal sensory level we actually go C4. але оскільки чутливість поражена трошки вище, то чутливість буде С4. So that's Рівень how, пораження. so we grade the sensory level as C4, but the functional motor level is C6. Тобто висновок буде чутливість поражена на С4 і моторна функція С6. And Рівень пораження. I won't get into all the Asia motor and sensory, but that's how I would do an exam. Ми не входимо в деталі стандартизованого обстеження за формою Asia, але так приблизно підходиться до пацієнта і робиться обстеження. So based on the lecture I just gave, Базуючись на лекції, які ви тільки що прослухали, we expect him to be able to do some ми очікуємо, що він зможе wheelchair propulsion, може сам частково пересуватися в кріслі механічному, some dressing, частково може одягнутися сам, some eating, частково може себе нагодувати. and then it depends on each person.
Незалежно від особи, індивідуально. And he's got some limitations in motion as well. This is a little, he's got a contracture here, so that's going Він to має деякі ліміти в рухах, тому то індивідуально, як різні пацієнти зможуть виконувати функції. For example, to be able to lift, he's got to be able to get his arm straight, his elbow straight, right? Наприклад, якщо б йому треба було підняти себе на кріслі, підняти свій таз на кріслі, йому треба бути в стані розпрямити лікті. With the contracture, З контрактурою йому робити то буде тяжко. so, and he's, so those are all the things we can predict for him. Тож передбачення, які ми можемо мати для пацієнта з такою травмою. Yeah, cool. Thank you. Дуже дякую. Okay. Any questions? Питання? У мене питання. Ви могли би коротко описати тактику вашого реабілітаційного, як ви особисто ви підходили до реабілітаційного процесу, наприклад, строком до 4 місяці? Okay, and the question is, how would you approach the rehab process within the first 4 months after the injury? Well, we would, as the rehab team, I'm just the doctor. We have our star up here, which is our OT. Це є робота групи, робота команди, тому кожен виконує свою функцію, не один бере відповідальність за все. So Ми маємо фізичних ерготерапевтів, які працюють з нами. as one of the members of the rehabilitation team, Як один з членів команди, well, first of all, I manage the medical problems. я займаюся лікуванням медичних аспектів. So he's got some tightness and spasticity. Він має сам деяку спастичність. So I'll work with the therapist on getting his arms stretched out. Я буду працювати з фізичними і ерготерапевтами, щоб допомогти вирішити ту спастичність. I'm checking to make sure he doesn't get bladder infections and how we're going to manage his bladder. Я спостерігаю, щоб він не мав інфекції сечового міхура, і як я буду лікувати ту інфекцію. How we're going to manage his bowel. Як ми будемо його лікувати, його We'll be working on his respiratory system because. будемо також спостерігати за респіраторною системою. So listen real quiet. Hey, cough for me. Послухайте, як він кашляє. There's no abdominals, so we got to work on making sure he doesn't get pneumonia. Тому що якщо пацієнт з таким рівнем травми кашляє, він не вживає абдомінальних м'язів, щоб відкашляти. Так що він може, є ризик на пневмонію, треба спостерігати хворобу. And make sure he doesn't get pressure sores. Також треба дивитися, що пацієнт не мав пролежнів. Make sure he's eating properly so he has enough nutrition. Що він їсть добре, що поживну їду, щоб в нього було відповідне харчування, нутрієнти, щоб поступали. So lots of medical issues. Багато медичних аспектів, за якими треба спостерігати уважно. And then we get together as a team with my occupational therapist, physical therapist, psychologist. І ми збираємося як команда з фізичними ерготерапевтами, психологами, медсестрами. The nurse, very important. Дуже важлива роль медсестри так само. Psychologist. Психолог. And we all get together and set up a plan for him. І ми всі збираємося і обговорюємо план лікування такого пацієнта, кожного пацієнта. Based on his motor level, базуючись на його моторному рівні пошкодження. we'll work on feeding, Ми також працюємо над їдою, харчуванням. upper extremity bathing, Як помитися, помити верхню частину тіла. again, I'm taking her space, but brushing teeth, Як почистити зуби. and then with the physical therapist, we'll work on wheelchair skills. І фізичний терапевт буде працювати над навиками пересування у навиками візку. у пересуванні у кріслі. And strengthening, keeping the muscles that work stronger.
і працювати з м'язами, щоб вони були сильними. Трансфер. And we also plan on, we have to help him with a lot of education. Ми також мусимо йому допомогти багато з поясненням, Because he's not going to be able to do everything for himself. тому що він не зможе все зробити для себе. But he needs to be an expert on himself. Але він мусить бути експертом. So he needs to tell someone, Він мусить комусь направити когось, хто допомагає, що йому потрібно зробити для нього. this is how I manage my bladder. Пояснити, як я займаюся, як я лікую свій сечовий міхур, що треба зробити для сечового міхура. And since he doesn't have the hand function to catheterize himself, І оскільки він не має відповідної функції руки, щоб зробити катетеризацію, I would look at an indwelling catheter with a leg bag. тому одна з можливостей є постійний катетер з мішком. And he needs to know that it needs to be empty. І пацієнт має знати, що мішок має бути Порожньо. спорожнений. And he should be able to tell if he has a caregiver or the nurse how that's done. І він мусить пояснити медсестрі або комусь, хто допомагає, як це зробити. The nurses teach him, Медсестри його вчать. and then he tells the nurses say, what do you need? And he goes, I need my leg bag empty. Okay. І тоді він вчить інших медсестер, які приймають участь в догляді, що треба зробити для нього. Пацієнт керує своїм доглядом. The goal is for him to leave the hospital and be able to direct his care. Ціль є в той час, як пацієнт виписується з госпіталю, він повинен бути в стані направити свій догляд, пояснити іншим людям, як за ним доглядати. And his bowels, he needs to know how to manage his bowels. Він також мусить Микола. Він мусить знати, як, скажімо, акт дефекації проводити самостійно. Як правильно робити дефекацію, тому що пацієнт слід захворів. Навчити, так, як правильно. So I want him to be his own expert. Він має бути своїм власним експертом свого стану. I want him to know more than the nurses. Він мусить знати більше, ніж медсестри We про have smart себе. nurses. Right? So that's my rehab plan for him. То є такий буде план для нього. Other questions? Інші питання? Ще питання? Если не по всем пациентам спинальным, насколько быстро снимается катетер фолея и тренируется ли мочевой пузырь? Вот если в его случае говорит, что нужен катетер и мочеприемник, снимают ли они катетер без частичной катетеризации, но обучая пациента выстукивать самостоятельно мочу там, через определенное время? Пристав случился. Ще раз спочатку, ви забагато Короче, говорили. просто говорите. Алло, Я поняла. Когда, насколько быстро снимается катетер фолея в случае спинального? Okay. How early Foley catheter gets discontinued with spinal cord injury? Foley's catheter. Foley catheter. Indwelling, yes. yeah. With him, he's not going to be able to do his catheterization himself. Він не зможе сам катетеризувати себе. So it's going to be a lot of work for someone else to catheterize him. Тому то буде багато роботи, щоб хтось катетеризував хворого. So if he's going to go home, Тому, якщо він йде додому, and that would be our hope, right? For him to go home, і це надія всіх, that it's a lot to ask a caregiver to come in every 4 to 6 hours to catheterize. і тому то багато роботи треба зробити тому, хто допомагає хворому, щоб що 4 години його прокатетеризувати. That's day and night, 24 hours a day. 24 години. So I'll probably stick with the indwelling catheter. Тому один з виборів є катетер, який постійно знаходиться в міхурі. So you mean or
Well, it's an indwelling catheter. Окей. И обучают ли они выстукивать пациентов или использовать кондомы специально? Okay. The question is if patients are taught А ви де to знаходите? percuss how much urine is in the bladder and when they are ready to urinate. That's another method of bladder management То також існує такий метод, that has the advantage of getting the catheter out. який допомагає позбутися катетера. The risk with that method Але ризик Вона буде, мабуть, тут. is that the urine can back up into the kidneys. затримка, ніби сеча накопичується в міхурі, і тоді рефлюкс в нирки відбувається. And they can develop hydronephrosis, Що сприяє гідронефрозу, renal failure, нирковій недостатності, and death. може сприяти смерті, викликати. So that's a risk. Тому то є високий ризик. Температура презервативом будет. So Что лучше постоянно. you need to make sure that the bladder pressures are low Основна ціль, що тиск в міхурі має бути низький. to use that method. Поэтому двойник. Тому той метод може не завжди бути ефективним. And you need to monitor them closely for urinary tract infections. І треба спостерігати дуже близько хворого на предмет інфекції міхуря. And before we learn this, І поки ми то навчимося робити, the primary cause of death was urinary tract infection in these patients. поки ми навчилися займатися робити правильно підтримку міхура, основна, найчастіша причина смерті таких хворих була інфекція міхура. Тому то є дуже важливо. Ну, я еще такую реплику. У нас, получается, практически все врачи-урологи, они считают, что лучше постоянный катетер в колее, а частичная катетеризация у нас вообще запрет. She says that urologists here tend to яким чином вони займаються міхуром? Що вони хочуть? Вони просто нічого не хочуть, вони в крайньому випадку ставлять епістостому через живот. Suprapubic. They prefer suprapubic. Intermittent cap is pretty much prohibited. So And fully they try to take out urine. Just go to suprapubic. suprapubic. А мы, реабилитологи, мы больше обучаем, ну, во всяком случае я, мы обучаем выстукивать через каждых 4 часа, и потом вот они, у нас половина активно спинальных, они пользуются именно выстукиванием. She says it's pretty common that they teach patients to percuss their bladder and manage it this way. That's different than a suprapubic. That's No. different than a suprapubic. That's different, yes. І тоді intermittent catheterization, так? Тоді погодинна катетеризація з вистукуванням, так? Нет, выстукивание и только может проверять раз в сутки остаточную мочу. Если остается, Ну добре, як ви вистукуєте, як ви сечу з міхура забираєте? идет приемник специальный с кондомом, и вот он Пусть сидит, быстро мотнется, сидит, ко мне сам в себе кабинет, постучал, и включает машину, он знает, я куда у него полная аппаратура. Kind of catheter percussion. Yeah. Yes. So if you're going to have an indwelling catheter, Якщо ви маєте катетер, який постійно стоїть в міхурі, the suprapubic can be done to get the catheter out of the urethra. тоді суprapubik, надлобковий катетер може бути поставлений для того, щоб позбутися фолії катетера. But it's no different. The bladder doesn't know the difference on a suprapubic versus. Але для міхура то немає ніякого значення. So the other is using a condom catheter. Тому with кондом percussion. катетер одна з можливостей. That's another option, which is okay. Яка прийнятна можливість, прийнятний спосіб. The risk with the condom catheter and percussion Де ризик з перкусією і кондом катетером, is that the urine can go up into the kidneys
rather than out through the urethra. Що сеча все рівно може підніматися до нирок, замість того, щоб йти вниз, у ретку. So when you do that, you need to know what the bladder pressure is. The Ви маєте знати тиск в міхурі, не тільки чи є сеча в міхурі. The urologist has to do studies to check what the pressure is in the bladder. Уролог мусить зробити обстеження, щоб знати, який тиск у міхурі. If the bladder pressures are, if I remember the number, 40 millimeters of pressure on, Якщо тиск у міхурі, якщо я правильно пригадую, 40 міліметрів, then the urine will be backing up into the kidneys сеча буде поступати в нитки as well as going out through the urethra. і через уретку. Буде йти в двох напрямках. And then if the pressures are high, Якщо тиск високий, they develop hydronephrosis вони розвивається гідронефроз. and kidney infections, Інфекція нирок, and they get really sick. і вони дуже хворі. But, so that's the balance. Так що то є плюси і мінуси. And if you have a good urologist that helps you and says that's the way to go, Якщо ви працюєте з добрим урологом, який вас направляє, пояснює, як краще робити, then that's a perfectly acceptable method. тоді то є добрий спосіб. You just have to watch, and every year you have to check their kidney function. І часто треба перевіряти функцію нирок. You need to get an annual ultrasound of their kidneys and bladder, Щорічний ультразвук нирок і міхура. and you have to check you have to do urodynamics. І уродинамічні Дослідження. уродинамічний тест. To check what the pressures are in the bladder. І то є тест на обстеження тиску у міхурі. I think we have to wrap up. Okay. Ще одне питання там було. Last question. Скажите, пожалуйста, когда речь идет о постоянной катетеризации мочевого пузыря, ряд урологов, по крайней мере я так слышал, являются сторонниками промывания мочевого пузыря через фолиевый катетер. А вторая половина урологов противники этого, аргументируя это пористой структурой латекса фолиевого пузыря, которая является очень хорошей средой для размножения микроорганизмов, чтобы не было заброса во время. То есть Зупиніться. Half of urologists prefer to flush the bladder through Foley catheter. The other half doesn't want to do it because of the structure of inner wall of the bladder. Другу половину питання. То есть лучше чаще менять фолиевый катетер, либо промывать? So the question is it better to preferable to exchange Foley catheter frequently or flush? Well, the big question, the big answer is you have to rely on it. You have to have a good urologist, and you have to rely to some extent on the urologist that knows spinal cord injury. Велике питання залишається, наскільки добрий уролог, той, з яким ви працюєте, наскільки він знає функцію міхура при спінальній травмі. Не просто функцію міхура, а функцію міхура при спінальній травмі. Нема правильної відповіді. Тяжко сказати, яка відповідь буде правильна. Уролог мусить знати, що він робить. І для